От нарешті закінчився другий рівень, як кажуть мої діти, другий левел занять у фотошколі «Зорія Файна». Я дуже рада, дуже горда тим, що в мене вийшло його завершити, що мене вчитель інколи мене хвалить, інколи в мене виходять гарні роботи. Я от зараз думаю з острахом, а що могло бути, якби я завершила, тільки зупинилась на першому рівні і не пішла на другий. І мені зараз дуже страшно, моторошно від того, що я могла би просто на цьому на теорії завершити. Виявляється, другий рівень настільки цікавий, наскільки розширений. Виявляється, на першому рівні ми вчимо тільки теорію, дуже мало практики. А на другому рівні у нас практики, одна практика, напиваєш руку. Я перефотографувала вже всіх своїх друзів, всіх своїх знайомих у студії, всіх дітей. І, можливо, того, що я дуже люблю цих людей, в мене вийшли, на мій погляд, шедеври. Все під керівництвом Зорія Файна. Ми фотографували на вулиці, ми фотографували в студії, ми фотографували, коли була осінь, коли було тепло, ми фотографували, коли була зима і коли був сніг. І дуже вийшли гарні фотографії. Мені всі мої знайомі вдячні, вони всі пишаються цими фотографіями. І все, я думаю, завдяки Зорію Файну. Через те, що якби я зупинилась на першому рівні, я ніколи би не змогла би робити те, що я зараз роблю. Зараз мені зараз і камери не боюся. Я зараз можу з допомогою Зорія Файна, ми купили новий об'єктив, потужний. І я зараз, якщо я якісь фотографії хочу зробити, якусь складну навіть роботу, я знаю, що для цього треба. Мені не страшно, я не боюсь камери, я не боюсь умов, я нічого не боюся. Мені єдине, що треба зосередити, згадати, якби рука вже поставлена, поставлена майстром, майстром з високої, з великої літери. І я дуже надіюсь, що Зорі Файн мене запросить на третій левел. Я дуже хочу завершити третій левел і дуже хочу отримати сертифікат от, про закінчення другого рівня, третього рівня. Другий я якраз отримала, ось він. А третього рівня я мрію отримати третього рівня. Зорі Файн говорить, що більше в нього в школі вищого ступеню немає, що це найвищий ступінь. Це моя мрія. І я думаю, що ми разом, чекаю, поки мене запросять на третій рівень, я думаю, що ми разом третій рівень пройдемо і будемо дивитися наступне відео про третій рівень. Бажаю успіху всім!